На початку тижня місто Чернігів та область засипало снігом, а зміна нічної та денної температури тільки сприяє утворенню ожеледиці. Середньодобова температура також не перевищує плюс 5 градусів. Комунальники запевняють, до зими підготувалися давно та зробили всі необхідні запаси. В цілому область, за інформацією райдержадміністрації, виконавчих комітетів, підготувалася завчасно, виконані регламентні роботи на системах тепловодопостачання, у житловому фонді. Заготовлено необхідний запас посипкового матеріалу та реагентів. Із погіршенням погодних умов свою роботу розпочала й техніка для забезпечення належного руху транспорту. Працювала техніка як і у служби автомобільних доріг в області, так і техніка, яка забезпечує прибирання вулиць і тротуарів у містах. Чи застосовуватимуть цього року практику віялових відключень, наразі невідомо. Як ми бачимо з інтерв'ю керівництва Мінпаливенерго, на складах теж забезпечено належний рівень вугілля, також закачений необхідний обсяг природного газу, тому поки інформації щодо вірних відключень немає. У місті перше випробування снігом пройшло комунальне підприємство АТП-2528. Техніка виїхала в ніч із 27 на 28 листопада. Та комунальники зазначають, що прибиранню заважають припарковані легкові автомобілі. В управлінні ЖКХ Чернігівської міської ради також повідомляють, що всі комунальні підприємства міста зробили необхідну заготовку пісково-сольової суміші, а деякі навіть збільшили. У цьому році набагато більше було закуплено солі, порівняно з минулим роком. Було закуплено піщано-сольової суміші, заготовлено 7,16 тисяч тонн і солі 3,66 тисяч тонн. Зібраний сніг із міста вивозитимуть на два полігони. На даний час у нас є два місця, де ми це на Півцях і також на піщаному кар'єрі, на Ушинського. Там у нас погоджені з Держпродспоживслужбою два місця складування снігу. Також облаштували під'їзди, підвали та дахи. Та чи не розійдуться слова комунальників із справою і чи вистачить їм сил та ресурсів подолати примхи погоди, протягом зими покаже час.